быстро подскочить опасные участки и следствие позиции. Для того, чтобы артиллерия, смежники, тяжелое вооружение могла делать свое дело. Просит автоматчиков. Команды не было. Наши уходим. Для травмовал руку. Блин. Пуля, наверное, я не знаю что. Ну, прилетело что-то. Даже. Где Леша? Его обезбали еще, повытащили. Там оператор обезбали. Глубоко засел, да? Братан, поздравляю. Все. Надо было тебе трофей твой дать. А що димить, не знаєте? Що? Що димить? Що димить? Може в цистерну попало, або в БК. Боєкомплект. Тому що по дві сторони різні дим. Білий і чорний. Посередині білий дим. Значить, це то може боєкомплект взорвався, скоріше. То за це був дуже влучний постріл, правильно? Так, да, от це останній, як по заявці. Молодці, ребята. Хорошо отработали. Завдання максимум було зачистити місто Іловайськ повністю від терористів і зайняти його, значить, звільнивши для мирних жителів вже. Задача мінімум була провести те, що називається розвідку боєм, тобто зрозуміти, які там сили противника і як вони укріплені на підходах до Іловайська, тому що не вистачало інформації.
Задача мінімум була виконана, задача максимум не була виконана, тому що зрозуміли, що без великих втрат і, скажімо так, без підсилення групи, яка йшла на зачистку міста, це неможливо було зробити. Нам не вистачило сил і не було такої мети за будь-яку ціну захопити це місце. Тож ми зрозуміли, що вони дуже сильно укріплені і вони не відходять. Тому ми, провівши цю розвідку бою, фактично відступили назад для того, щоб перегрупуватись, зробити новий план і по-новому захопити місто.